Пол Манафорт, який працював політтехнологом партії регіонів, відмивав гроші для Януковича і його оточення. ФБР виявило 13 підозрілих переказів на суму близько 3 мільйонів доларів, які 2012-2013 року здійснили офшорні компанії, пов'язані з Манафортом. Ці компанії, за даними федералів, переказували кошти без пояснення їхнього походження і призначення. Країни, в яких відбувалися грошові операції – Кіпр, Карибська держава Сент-Вінсент і Гренадіни – сумно відомі як офшорні зони для відмивання грошей. Нагадаю, Пол Манафорт також центральна фігура розслідування про можливий зв'язок між президентською кампанією Трампа і Росією.